А також пропонуємо вашій увазі ролик «Переможець кіноконкурсу «Наш замок». Це колективна робота міжшкільного учнівського парламенту. З 1704 року власником Бродівського замку була сім'я Потоцьких. Замок перетворився на одну з їхніх резиденцій. Потоцький з сім'єю любив тут бувати. Палац зачаровував чимось особливим. Можливо, тим, що родинна атмосфера та затишок не покидали це місце. Усі тут були щасливі. До замку часто приїжджали поважні особи, так як він мав важливе стратегічне військове значення. Тому на протязі 17-18 століть тут побували королі Польщі: Владислав IV Ваза, Ян II Казимир, Ян III Собецький, австрійський монарх Йозеф II. Феєрверк небачених раніше у Бродах масштабів осяяв місцеву твердиню у ніч з 2 на 3 лютого 1755 року. Фортеця приймала, напевне, одну з найграндіозніших подій у своїй історії – весілля старшої доньки власника Бродівського замку Станіслава Потоцького Теофілії. Гуляння, що розпочали ще вранці, тривали далеко за опівніч. Деякі гості відбували з фортеці у зв'язку із далекою дорогою додому, а деякі під мелодії вальсу продовжували святкувати весілля. Останні шуми, крики і реготання було чутно далеко з-за казематів. Але для старого Станіслава ця вечірка скінчилась ще тоді, коли розпочалась. Йому ж би було важко усвідомлювати те, що його улюблена донька, перлина, яку він виростив, нині вступає у цілковите доросле життя. Роздумуючи у своїй кімнаті про сьогоднішній день, до Потоцького з'явився фантом минулого, майбутнього і теперішнього. Хто ти? Я та, яка бачить минуле, теперішнє і майбутнє. Я тобі не вірю. Ходімо, покажу. Він відправив його, щоб він побачив створення свого палацу та майбутнє, що чекало на цю величну споруду. Ми відправимось в 1629 рік, де польським гетьманом був Станіслав Конець-Польський. Тоді в місті Броди будується замок нового бастіонного типу. Його архітекторами були відомий французький інженер Гійом Левансер де Боплан та італійський будівничий Андреа дель Акко. Побачивши зародки свого замку, Потоцький вже був готовий відправитися у свій час. Та на нього ще чекало майбутнє. Та перед мандрівкою він ще мав почути одну історію, що має важливий слід в історії Броди. У 1648 році замок витримав кількотижневу облогу козацьких військ Богдана Хмельницького. Невідомо, чи був під Бродами сам Богдан Хмельницький і чи козаки мали намір захопити фортецю. Згідно з твердженнями тогочасного історика Пасторія, місто спустошило все козацьке військо.
На жаль, майбутнє Бродівського замку не таке величне, радісне і захоплююче. У теперішній час замок потребує реставрації. З архітектурної пам'ятки він перетворився у місце вандалізму. Ніщо більше не нагадує про минулі величні часи. Облуплені та розписані графіті стіни, сміття. Ось що ми зараз маємо. Люди втратили цінність цього замку. В розвинутій країні його давно уже відновили та перетворили на туристичний об'єкт. То, може, і нам потрібно над цим задуматися.